Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Ситуацію на фронті обговоримо із військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, я вас вітаю. Ну і вітання, Сергій. Видання «Нью-Йорк Таймс» напередодні написало, що сили оборони на півдні відмовилися від американської тактики і повернулися до своєї. По-перше, чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою? А по-друге, у чому різниця між натівською тактикою і українською? Ну, чи відмовилися ми зовсім? Ні, жодним чином. Ми не можемо від неї відмовитися, тому що ми використовуємо західні зразки озброєння і бойової техніки. Ми вносимо певні творчі корективи в алгоритми бойових дій, які зараз ведуться на півдні України, зокрема. І треба розуміти, що ми змушені це робити, тому що, ну, в тому числі американська або, скажімо так, західна тактика передбачає безумовну перевагу у повітрі. Передбачає безумовну перевагу і в особовому складі, і в матеріальних ресурсах. Тому говорити про те, що ми можемо сліпо слідувати тільки цій тактиці, було б трошки неправильно. І, в принципі, нічого поганого в цьому немає, адже ми вносимо певні зміни і такі корисні корективи саме в ці бойові алгоритми. Тому так, я загалом погоджуюся, що ми використовуємо щось своє, але це тут не йдеться про те, що ми зовсім відмовляємося від того, що ми навчилися вже в наших західних союзників. А як взагалі могли бути очікування того, що Україна буде йти чітко за лекалами країн НАТО, їхньої воєнної доктрини, так, якщо, ну, справді у нас абсолютний дисбаланс у кількості літаків між Україною та Росією, кількістю боєприпасів і ряду іншої техніки? Ну, знаєте, тут же не йдеться про те, що ми від початку до кінця на оперативному рівні будемо повністю 100% використовувати, скажімо так, західні бойові алгоритми. Тому що все ж таки велика частина нашого озброєння і бойової техніки, вона ще залишається радянською. І знаєте, ми зараз маємо такий комбінований алгоритм дії, коли використовуються одночасно і радянські зразки, і західні зразки. Плюс, самі розумієте, що ті алгоритми, які були прописані бойовими настановами або польовими статутами НАТО, або методиками ведення бойових дій, вони виходили трошки з іншої інтенсивності бойових дій. Ну, тому що НАТО і, скажімо так, ті ж самі Сполучені Штати ніколи не вели війну в умовах такої серйозної дії артилерії, впливу артилерії, в умовах таких просто колосальних рівнів мінування і використання такої кількості особового складу. Тому, відповідно, ми і вносимо певні корективи, і, в принципі, наші союзники до цього відносяться, ну, з абсолютним розумінням. І скажемо, ну, «Нью-Йорк Таймс» написала, вони, знаєте, написали те, що і так є абсолютно об'єктивним і зрозумілим для кожного військового, хто займається бойовим плануванням. Сили оборони на півдні нині виснажують тили противника, б'ють по мостах, по схронах з боєприпасами. Що росіяни можуть цьому протиставити? Зрозуміло, що вони не будуть сидіти і дивитися, як руйнуються чунгарські мости і перерізаються їм лінії постачання. Ну, на сьогоднішній день Росія може протиставити розосередження і відтягування своїх ресурсних баз подалі від лінії фронту. Це, звісно, впливає на їх боєздатність, але по-іншому вони просто не можуть нічого зробити. Плюс вони намагаються розосередити в тому ж самому сенсі і так звані ланцюжки постачання, тому що ми всі знаємо, що основу логістики російської армії становлять залізниці. Ми ведемо по ним вогонь, і Росія стикається з такою проблемою, що вони не встигають просто своєчасно відновити всі потужності своєї логістики. Посилити протиповітряну оборону вони не можуть. Просто фізично їм не вистачає сил та засобів до певної межі. Тому маскування, розосередження – це два основних таких види, які може застосовувати Росія. Але це ж негативно впливає на бойову ефективність застосування того озброєння і бойової техніки, які вони мають на сьогоднішній день.
А що, просто так теоретично, має стати результатом виснаження їхніх тилових спроможностей? Знаходження точки прориву чи просто зменшення інтенсивності оборони ворога? Зменшення інтенсивності бойових дій з боку противника – це є результатом цього, що може призвести до того, що противник не буде в змозі утримувати всі оборонні позиції, які він утримує на сьогоднішній день, і він змушений буде оптимізувати свої можливості щодо оборони, а оптимізація в даному сенсі означає, що противник змушений буде відводити свої війська, зменшуючи, як то кажуть, відстань, яку вони утримують на лінії фронту. Ну, в перекладі на доступну мову, це значить, туди, куди, звідки противник буде відходити, ми будемо спрямовувати наші основні зусилля з метою фрагментації ворожої оборони, прориву і виконання наших бойових завдань, які полягають в тому, що ми виходимо на узбережжя Азовського моря і визволяємо Крим. У деяких точках лінії фронту на півдні силам оборони вдалося із надзвичайно тяжкими боями просунутися за першу лінію оборони ворога, і тобто скоро доведеться зіткнутися із другою лінією. Що вона собою являє? Ну, друга або основна лінія оборони, тут можна сперечатися, давайте називати її основна, це, в принципі, комплекс інженерно-технічних споруд, вузлів спротиву ротного та взводного рівнів, які утримують основні сили противника на цьому напрямку, або значна частина противника, і вони надійно прикриті, в тому числі, мінними полями, загородженнями інженерними, і організована система взаємодії вогню. Тобто це досить серйозна перешкода для наших дій, саме тому ми зараз виносимо бази і склади для того, щоб противник просто відчував нестачу боєкомплекту, нестачу озброєння і бойової техніки для того, щоб утримувати ті позиції. І плюс знищення особового складу противника, виснажування його резервів. Але це дуже серйозний виклик для нас, і ми маємо розуміти, що нас попереду чекають дуже серйозні бої і воєнні випробування. Якщо на півдні сили оборони виснажують противника, то як би ви охарактеризували нашу тактику на сході? На сході ми так само виснажуємо противника, просто ми говоримо трошки про інший ракурс ведення бойових дій, а саме ми говоримо про те, що ми не допускаємо проривів противника, тому що вони намагаються проводити наступальні операції, і наша задача тут виснажувати вже оборонними діями, ведучи маневрену оборону, виснажувати військовий потенціал противника, не допускаючи його прориву. І друге завдання, яке ми тут виконуємо, ми ведемо бойові дії такої інтенсивності, які не дають можливості противнику перевести резерви, перевести додаткові сили та засоби з цього напрямку на південний, щоб уникнути, щоб ми не дали можливість противнику посилити свій бойовий потенціал на півдні. Тому бої на сході несуть виключно важкий характер, і фронт там тримається в основному на майстерності, мужності і стійкості наших військ. Але ж поки ми не даємо противнику перекинути сили на інші ділянки фронту, противник не дає Збройним силам, силам оборони перекинути частину бригад на південь, наприклад, так? І там же наступальна операція ворога в тому числі триває на Лиману-Куп'янському напрямку. Наскільки загрозливою вона вам видається? Ну, люба наступальна операція противника є загрозливою з огляду на те, які результати він очікує отримати. І наше завдання – мінімізувати негативні наслідки таких операцій, розуміючи, що противник може тиснути на цьому напрямку. Наскільки вона загрозлива, ну, сказати, що любе просування противника в тактичній перспективі може щось змінити, ну, навряд чи воно змінить, в тому числі, як і в оперативній перспективі. Але цей постійний тиск, так, противника, так, він вимагає від нас отримувати певні резерви для того, щоб запобігти просуванню противника. Звісно, ви абсолютно праві, нам би ті резерви були конче необхідні на півдні, але ситуація склалася таким чином, що ми маємо, підтримуючи дії наших військ на півдні, вести такі оборонні операції, задіючи відповідний комплект військ.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Сергію, за ваш погляд і тлумачення тих подій, які відбуваються на фронті. Це був військовий експерт Сергій Грабський.